Як підтримують дитячі серця? Це тема дня. Усіх вітаємо. Сьогодні волонтери передали електрокардіограф відділенню кардіології Хмельницької обласної дитячої лікарні. Які потреби має відділення? Хто, ну і власне, які потреби мають ті, хто у ньому лікується, і ті, хто у ньому працюють, і як вони задовольняються чи не задовольняються, будемо з'ясовувати нині із обласною представницею Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» на Хмельниччині Любов'ю Дем'янюк та експерткою зі спеціальності дитяча кардіоревматологія Катериною Якимишиною. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Любове, от благодійні акції зі збирання коштів на обладнання для обласної лікарні ваш фонд проводить щороку. Минулої весни збирали кошти на презентоване сьогодні обладнання. От тоді навесні вже знали, для чого саме збираєте кошти? Не знали, бо кожного року ми відштовхуємося від суми, яку ми зібрали. Тобто обладнання буває різне, буває, що коштує і 2 мільйона гривень, буває 20 тисяч гривень, буває навіть більше. Тобто вже відштовхуємося від суми, яку зібрали. Цього року ми зібрали 73 тисячі, то вже і на цю суму відштовхувалися і закупляли. Як далі? Ви одразу звертаєтеся в обласну лікарню чи одразу у визначене відділення? Відповідно до чого ви шукаєте? Ми в департамент освіти присилаємо лист від головного офісу з Києва, що з проханням надати інформацію, яке потрібне обладнання для обласної лікарні. Департамент охорони здоров'я, напевно. Так. То вже надають нам інформацію, що нам треба закупити, і тоді вже головний офіс закупляє, вибирає іменно фірму, вибирає все і закупляє обладнання. Тобто доставляє нам. Пані Катерино, я так розумію, далі звертається з департаменту, звертається до вас, так? І ви вже визначаєте, яке вам найнеобхідніше обладнання. Так, яким чином, з яким принципом визначалися, що от зараз вам потрібне? Так, дійсно, в зв'язку з тим, що взагалі діагностичне обладнання в нас доволі сучасне в обласній дитячій лікарні, але є, звичайно, моменти, коли нам би хотілося щось покращити, зробити цю допомогу дітям доступнішою. І от з таким проханням дійсно і ми звернулись, і разом сумісно із лікарями відділення, із завідуючою відділення, із адміністрацією лікарні вирішено було купити таке діагностичне обладнання іменно для відділення. А скільки дітей в області взагалі мають проблеми, пов'язані саме із серцем, проблеми зі здоров'ям, маю на увазі? Ну, якщо говорити про складні іменно органічні ураження серцево-судинної системи, а іменно вроджені вади серця, то це велика кількість дітей. Близько 2000 дітей в області у нас знаходяться на обліку. І взагалі статистика сучасна, така і в Хмельницькому, і в Хмельницькій області, і взагалі в Україні, як і всьому в світі, на 1000 здорових новонароджених дітей народжується близько 8 дітей із вродженими вадами серця. Тому, звичайно, ця проблема дуже актуальна, дуже така болюча і для батьків, і, звичайно, для педіатричної суспільності. А оці вроджені вади серця, вони одразу діагностуються у нас в області? Чи як це відбувається? Чи на яких етапах діагностуються? Хмельницька обласна дитяча лікарня – це лікарня, в якій є єдине відділення ендокардіоревматологічне, де знаходяться ліжка кардіоревматологічне і поліклініка, іменно де вперше до яких звертаються батьки з проблемами. Дітки приходять на прийом по направленню або сімейного лікаря, або педіатра. Це можуть бути і скарги. Або, можливо, якщо це новонароджена дитина, то при першому навіть огляді неонатологом або педіатром виявляються якісь зміни, які потребують уточнення. І вперше дійсно кардіолог ставить діагноз або підозрює якусь ваду серця. А в подальшому ми вже визначаємось з діагнозом, чи може ця дитина знаходитись тільки під спостереженням в нашій лікарні, або у педіатрів в районах, або ми скеровуємо таких діток в сучасні кардіохірургічні центри.
Ну, от наявного зараз обладнання, ви відзначили, що воно досить сучасне діагностичне обладнання, але вистачає його можливостей, потужностей для того, щоб от на перших етапах вже діагностувати, що в дитини є серйозні проблеми із серцем? Ну, новонародження. Так, звичайно, да. У нас вистачає. Сильна діагностична база і доволі сильна діагностика. І виявляємось у цих первинних вад серця. Це в середньому близько 130 дітей кожен рік, вперше, яким ми ставимо діагноз вродженої вади серця. Зрозуміло. Яке воно презентоване нині обладнання, бачила моя колега нині Неля Шпулак. Ми подивимось і продовжимо розмову із вами. Прошу. Відділення кардіоревматології обласної дитячої лікарні – єдине в області, де проводиться обстеження та лікування дітей, які мають вроджену патологію чи проблеми із серцем, розповідає завідувачка відділення Лариса Добровольська. Та додає, саме сучасне діагностичне обладнання у відділенні є потрібним. Завжди чогось не вистачає. От сьогодні в нас, звичайно, не вистачало електрокардіографічного обладнання, яке є в закладі, але його немає в нас у відділенні. І сьогодні, завдячуючи саме цій акції, ми отримали багатоканальний електрокардіограф і монітор пацієнта. Тобто це ті апарати, які будуть у нас постійно працювати в закладі для діагностування патології за наглядом стану здоров'я дитини, її серцевої діяльності. Тому це дуже гарний подарунок дороговартісний, якого ми, чесно кажучи, очікували. У Хмельницькій області волонтерами благодійного фонду «Серце до серця» у 2019 році було зібрано понад 73 тисячі гривень. За них і придбали обладнання для кардіологічного відділення. Електрокардіограф допоможе лікарям відділення не лише поставити правильний діагноз пацієнтам, але й виробити найоптимальніший алгоритм надання медичної допомоги. Він дає можливість, по-перше, круглодобової спостереження за станом дитини, тому що є діти, які переводяться до нас у різному віці і після реанімаційного відділення. Є можливість допомогти тим дітям, які поступають в відділення в ургентному порядку. Тобто це і нічний добовий моніторинг, ну, що допоможе і черговому лікарю, і лікарю-кардіоревматологу надані допомозі цій дитині. Пані Катерино, почула від вас у сюжеті, для чого це обладнання. А коли ви плануєте почати з ним працювати? Ну, ми вже розпочали таку роботу, дійсно ознайомилися з його функціонуванням, і вже перші дітки обстежуються, якщо це треба в динаміці, особливо ті діти, які поступають якісь вечірні години, є можливість дійсно такий от добовий моніторинг проводити електрокардіографічного обстеження. Вас все влаштовує в його роботі? Ну, так, все відповідає очікуванням? Так, звичайно. Ми дуже задоволені, тому що то є сучасна техніка, цифрове обладнання. Цей апарат мобільний, він працює також і від акумулятора, може переноситись із палати в палату, що дуже робить його роботу зручною. А як раніше от справлялись без нього? Взагалі-то в нас є відділення інтенсивної терапії, де таке обстеження робиться цілодобово. Тому при необхідності... Просто іншими приладами це здійснюється? Ні, так само дуже сучасна апаратура, але якщо дитина була в важкому стані, вона могла поступати в відділення інтенсивної терапії, де такий моніторинг проводився, або при необхідності могла би і була транспортування дитини із нашого відділення в відділення інтенсивної терапії. Звичайно, нам краще, коли це є під рукою і легше працювати лікарю. І наразі от одного такого вистачає для задоволення цих потреб, так? Так, звичайно. Угу. Любове, от перед замовленням придбання цього обладнання вам, чи в відділенні, чи в департаменті охорони здоров'я доводились якісь там технічні характеристики, де має, чи там виготовлення у цього апарату? Нічого такого. Чи ви орієнтувалися тільки на суму? Ми орієнтувалися не тільки по сумі, а й по якості. Тобто, якщо ми закупимо неякісне, то воно не буде довго служити і не буде приносити користі для дітей і для самої лікарні. Тобто, вже дивилися по тому, що і було і бюджетно, і якісно, щоб було все добре. Ну, все одно цікаво знати країну виробника.
Україна. Біомед. От, пані Любов, ви ж тільки починаєте координувати благодійні акції фонду в області, а раніше упродовж 14 років цим займалась Наталія Шмурікова. Послухаємо її і продовжимо. Акція «Серце до серця» – вона спільна українська-польська акція, яка в Україні 14 років тому назад почалася у співпраці із польським благодійним фондом «Велька оркестра святкової допомоги». 14 років тому приєдналася Україна до цієї акції, і ми також, як обласні представники, відвідували Польщу, вчилися, переймали досвід. І хочу сказати, що всі атрибути цієї акції, яка проводилася в Польщі, вони абсолютно однакові є в Україні. Тобто, ви такі сердечка, так самі в Польщі, тільки ви бачите «Серце до серця», так називається наш фонд в Україні. Такого самого розміру скриньки, ідентифікатори, тому що вони в Польщі відпрацювали вже цей весь механізм, які треба листи писати, як долучати волонтерів, як їх реєструвати, як здавати кошти в банк і звітувати. Для того, щоб вся процедура від початку до кінця була прозорою і зрозумілою, щоб була довіра людей, щоб люди бачили, що дійсно кошти йдуть в скриньку, а зі скриньки безпосередньо йдуть в банк, потрапляють на рахунок фонду «Серце до серця», який є незмінним вже 14 років, і таким чином фонд може по кожній області сказати, скільки коштів зібрала та чи інша область, і відповідно на ту суму буде придбано медичне обладнання. Тобто, якщо, наприклад, місто Кременчук Полтавської області в минулому році збирає 800 тисяч гривень, а Хмельницька область збирає 75 тисяч гривень, відповідно на цю суму і кожна область, місто Кременчук і Хмельницька область, отримує медичне обладнання. Були різні тематики для збору коштів. Тематику визначає головний штаб благодійного фонду «Серце до серця». Ця тематика вона є однаковою по всій Україні, і вони проводять консультації із Міністерством охорони здоров'я і вирішують, яка тематика є важливою на кожний рік. І, як правило, по два роки одну тему ми охоплюємо. І такі теми, як і ендокринологія, і реанімація, і офтальмологія, і так далі. Тобто за 14 років дуже багато тем ми покривали. Любов, ви почули, що Кременчук зібрав 800 тисяч, Хмельницька область 75 тисяч. Від чого це залежить? Від команди. Напевно, від самої команди, цієї, представлення цієї акції. Тобто там трошки більше до цього більше приділяють цьому час. У нас була цього року менша команда, ми менше підключили саму область. Тобто, так як район і Ярмолинці, і Городок, тобто дуже мало була підключена область. Цього року ми постараємося виправити цю ситуацію, підключити саму область. Так що, якщо є обласні представники з районів, кому цікава ця акція, то приєднуйтесь. Всі мої контакти є на головному сайті «Серце до серця». Телефонуйте, пишіть, будемо тільки раді співпраці. А ви все ж таки кажете, що в основному від команди, звичайно, а те, що стосується активності жителів, як ви до цього ставитеся? Невже тут значення абсолютно немає активності? Ні, також є значення, але просто люди інколи трошки бояться давати гроші, бо є дуже багато всяких фондів, всяких, як правильно сказати, неправди. Коли люди бояться аферисти довіритись. З'явилися в цій галузі. Так, бояться довіритись, але фонд вже працює 14 років. За цей час він здобув саму довіру наших громадян, і тому вже тут краще вже стосується до цієї акції. У який спосіб ви збираєте кошти? Набираємо волонтерів. В кожного волонтера є ідентифікатор, є скринька, яку він збирає кошти. Всі ці скриньки можемо передивитися на офіційному сайті. Тобто є скринька, там написаний номер нашого волонтера, є ідентифікатор, на якому такий ж самий номер, як і на скринці. І на головному сайті висвітлюються всі наші волонтери. Тобто кожен може зайти, подивитися, що така скринька, такого-то, такого-то, і його координати. Якщо людина зустрічає вашого волонтера з вашою скринькою, вона одразу ж може пересвідчитися і перевірити в інтернеті цю інформацію? Так. Якщо є доступ до інтернету, заходить на сайт і зразу передивляється. Є загальний реєстр наших волонтерів зі всієї України, і там можуть переконатися, що це дійсно є волонтер нашої акції і відповідає за таку-то скриньку. Скільки триває ця акція? Місяць.
з 1 квітня до 3 травня цього року. Минулого. А чому так от по всій Україні? Чи так. Це? Це один період для всієї України, за цей час збираються кошти, потім вже останній час вже підраховуються результати нашої акції. Зрозуміло, пані Катерино. От коли б так сталося, наприклад, в цьому році вдалося зібрати там от суму ближче до мільйона, у вас би розширилося, у вас би якісь замовлення з'явилися інші, на якесь інше обладнання? Тому що ви кілька разів підкреслили, що дуже хороше обладнання складається діагностичне, то складається враження, що вам нічого не треба. А ця акція, як ми чули, так тематично на 2 роки розрахована. Тобто в наступному ж році має продовжуватися. Так, теж дитячий. От цікаво, пані Катерино. Давайте зараз уявімо, що можливості ці збільшаться, чи знайдеться у вас що замовляти? Ну, я думаю, що це завжди дуже приємно отримувати подарунки, особливо які вони, якщо вони подаровані від щирого серця. Сама назва акції про це говорить. Звичайно, ми завжди будемо думати, що нам ще потрібно. Це і, можливо, там і пульсоксиметри, є ультразвукова діагностика, але вона найбільш така дороговартісна порівняно з електрокардіографами. В залежності вже від того, яку суму буде благодійним фондом зібрано, вже, звичайно, тоді ми і орієнтуємося. Ви у відділенні, я так розумію, основний акцент робите все ж таки на діагностику і обладнання діагностичне. А лікуванням також займаєтеся ж у відділенні, так? Так, для цього потрібне обладнання? Так, як з тим обладнанням? Звичайно. Відділення взагалі таке багатопрофільне. Є випадки, коли є ургентні ситуації, критичні, наприклад, вади серця, які потребують негайної транспортування дитини в кардіохірургічні центри. Є випадки, коли дитина потребує реабілітаційного лікування після проведеної операції на серці. І всі ці дітки потребують сучасного обладнання. Зрозуміло. Пані Любове, так як ми говорили, що ця акція розрахована тематично на 2 роки, скажіть, будь ласка, як ви плануєте залучати, ви почали говорити про те, що хочете активізувати свої можливості, команду, от де плануєте шукати волонтерів? Можливо, знаєте вже точки, можливо, будете застосовувати якось кременчуцький досвід. І до кого в першу чергу будете звертатися? Чи от просто по вулицях, чи, можливо, це будуть якісь організації, підприємства? Як? Чи є вже у вас якийсь механізм такий? От? Для початку ми підключаємо школи, дитячі садочки, вищі навчальні заклади. І потім вже дивимося, кому цікаво. Це для пошуку волонтерів? Так. Ви підключаєте їх, так? Так, кожного. Ми стараємося, щоб в кожному університеті був хоча б один наш волонтер, який би збирав кошти. Цього року дуже хорошо збирали кошти самі садочки, ми підключили і вже маємо якийсь результат. А так само прохожі люди, кому цікава ця акція, може також підключитися. Підприємці, яким цікаво також допомогти, дитячі лікарні можуть підключатися. Ви так ще не напрацьовували прямо план дій, до кого, як, куди маєте звертатися? Ще поки нема. Ми йдемо в Міністерство охорони здоров'я, потім йдемо в Міністерство науки освіти, тобто, щоб вже якось від того відштовхуватися далі. Наскільки тісно ви співпрацюєте? Це зрозуміло, що це центральний офіс, так? З міністерствами співпрацює, напевно. Так. А наскільки тісно ви співпрацюєте тут із установами, які державними установами має на увазі, які підпорядковуються міністерством? До них ви звертаєтесь? Зустрічаєте порозуміння? Звичайно, всегда до Міністерства культури ми звертаємося з проханням для організації кінцевої вже акції 3 травня, останній вуличний день, коли кожен волонтер може вийти на вулицю зі своєю скринькою і збирати. До Міністерства культури доключається, робить нам концертну програму, щоб було якось веселіше і... Ага, знову ж таки, ви говорите, якщо про міністерство, то це, напевно, київський офіс. А отут ви на місці, до департаментів місцевих, наприклад, до того ж департаменту культури і туризму, наприклад, до департаменту охорони здоров'я. Мені просто цікаво, чи розуміють вони справу, якою ви займаєтеся, і її необхідність. Так, вони розуміють і дійсно проявляють активність в цьому, щоб організувати
не тільки збір коштів, а якусь концертну програму для того, щоб залучити тим побільше прохожих людей, щоб їм було цікаво дізнатися про акцію, послухати про неї, долучитися, здати кошти чи перерахувати кошти. Тобто вони завжди лояльно до цього ставляться, і мені подобається, що вони працюють над цим і допомагають нам. Пані Катерина, скажіть, якщо виникає потреба в осучасненні чогось чи придбанні нового чогось, ви звертаєтеся до адміністрації лікарні, напевно, в департамент, чи звертаєтеся, можливо, до інших волонтерських чи благодійних фондів? Ну, чи є така практика взагалі? Ну, звичайно, це такий планомірний процес. Те обладнання, яке потребує, наприклад, лікарня, про це ми там обговорюємо, якісь є плани. Такі заявки робляться в кінці року на слідуючий вже рік. Цікаво ваша співпраця, чи взагалі практикуєте з благодійниками співпрацювати у задоволенні потреб відділення? Ну, іменно кардіологічна допомога. У нас такий ще невеличкий досвід. Це досвід 2019 року. Але ж така акція запланована на 2020 рік. Я думаю, що ми вже, дивлячись на наш маленький досвід, будемо старатись його збільшити і покращити нашу співпрацю. Це поки для вас новий досвід співпраці? Іменно для нашої кардіологічної допомоги, але такі акції ж були, ви говорили, що вони були в прошлі роки, допомога іменно іншим спеціальностям. І чому все ж таки саме обласним лікарням допомагаєте? Чому такий пріоритет? Обласні лікарні обхвачують більше людей, більше дітей. Тобто з кожного району можуть приїхати в обласну лікарню, отримати якісний догляд і якісне діагностування самої проблеми їхньої. Будь ласка, Любове, окресліть, коли має бути наступна акція, можете анонсувати, коли вона буде, і яким чином ви будете повідомляти, щоб більше людей про це дізнавалося? Акція буде проходити з 1 квітня до 3 травня. Будемо і в соціальних мережах. В нас є сторінка на Фейсбуці, є в Інстаграмі, так що долучайтеся. В Фейсбуці йде «Серце до серця Хмельницька область», в Інстаграмі «Серце до серця Хмельницький». Долучайтеся, підписуйтесь. Я думаю, дуже багато буде цікавої інформації. Так само багато цікавих заходів будемо проводити цього року. Для звичайних людей у місті, в містах, в області, а можливо і по селах, що буде ознакою того, що от ця вже акція благодійна розпочалась? Напевно, самі волонтери, які будуть ходити зі сердечками, такі як ось у мене, і будуть збирати кошти. Так само будемо підключати самих обласних представників і районних представників, кому буде цікаво. Я от запитала про села, а ми про це не говорили. Ви плануєте, чи ви не бачите потенціалу в сільських громадах залучати до такої акції? Чи, можливо, би звернули на них увагу? Звичайно, би звернули, але ми не завжди можемо до них звернутися, бо ми не знаємо до кого, як правильно звернутися. Тобто, якщо є комусь цікавить, чи в селищі, чи в якомусь селищі міського типу, кому цікава ця акція, завжди долучайтесь, ми завжди відкриті, завжди раді співпраці і будемо тільки раді вас бачити, вас слухати і вам допомагати. Що ж, наразі я дякую вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Дякую всім, хто нас дивився. Ми говорили про те, як підтримують дитячі серця і в прямому, і дещо в переносному значенні. Отож, дякую всім, хто дивився, і всім, хто буде слухати нас, радіоверсію «Теми дня» на Українському радіо «Радіо Поділля Центр». Усім гарного вечора і нехай щастить!